давньої давнини, серед багатьох богів, яким поклонялись наші предки, був і такий дивний праслав'янський бог Колодій. Цікавий був цей бог. І що найголовніше, дуже вже любили його дівчата та хлопці, бо думали, що саме він володіє чарами на щасливий шлюб, на добре здоров'я. І коли Колодій на своїй золотій колісниці приїжджає, то злагода й добро навколо наступає. А з'являється він тоді, коли зима вже не така й холодна, а весна ще тільки ось-ось наступить. Та пора вже така, що, як кажуть в народі, щепка на щепку лізе. Ось тут і починаються чарівні дійства Колодія. І доки дівчата стріляють поглядами до своїх майбутніх обранців, у них вирішуються, так би мовити, організаційні питання. Йде поповнення паруводства. Таке собі посвячення у джури – це щось на зразок молодого козака. Старші хлопці на чолі з отаманом не просто так собі приймають когось до своєї компанії. І лише порадившись між собою та заломивши шапку, посвячують його у парубки. Так, молодий хлопець має виконувати завдання старшого парубоця. Але ж приємно почувати себе на рівні з отаманом. Молодому казаченьку, Андрію Карпатову! Та й дівчата осторонь не лишаються. Ще мить і чіпляють вони новобранцеві та його друзям такі собі весняні вуси. Живота трохи позаймі. То моє багатство. Чи з парубком? Я думаю, що це здаємося. Мамо, я. Дівчата також часу не марнують. Молодшу сестрицю то вінця готує. Запрошуйте, відкривайте калітку.
амурні стріли летять наліво, направо. Хтось воркує біля тину, хтось заграє, хтось просто сміється, дивлячись на свою майбутню половину закоханими очима. Вися гарно. Що буде? Дайте самі. Це для мене. Кожен рік оте те саме. Зіма. Ви такі гарні, ви такі усе. І так в сторону глянула. Ну і чим закінчилася ось ця весела зустріч? А ось таким походом до корчів. Колодку розпеленали, а вже наше дитя зробилося, а вже наша на світ народилося, а вже дитя на світ народилося. Смачно пригостили і зазвичай замочили. Колодію, колодію, ходім на нашу затію. Будем їсти, будем пити, світ білий хвалити. Голубого козаклого! Слава нашому колодію! Слава нашому колодію! Солодка, яка ж була солодка! А ще була солодша, як я була молодша! Народ, звичайно, знає, символом чого була і є сама корова. На шию, кажи! Саме тому під сміх, спів, жінки чіпляють колодки до лівої ноги чоловікам, а хлопцям і дівчатам до лівої руки. Треба! Та не везе в цей день старим парубкам. Щось довго вони не женяться. От і чіпляють їм дівчата у колодці.
Аби вони додому досунулись. Не женися, Єси, то колодку носи. Всяке було сьогодні. Може, хто й образу в душі затаїв, і буде вона гризти цілий рік серце й душу, сточить їх, наче шашки вверху. Але вколо, Колодієвий напій будем час готувати, весну зустрічати. Колодій запрошує всіх до примирення і пускає по колу свій священний напій, настоєний на травах, зігрітих сонцем даж Божим та прокалених вогнем сварожим, аби очистити від скверни не лише тіло, а й душу.